Коли бажання переважають за можливості, або ж коли за метіль – не перепона. З настанням холодів життя мільйонів людей змінилося. Для одних це можливість залишитися вдома та не наражати себе на небезпеку, а інших навпаки – чергова доза роботи в екстремальних умовах. Там, де не ступала нога комунальників, а снігоочисна техніка навіть не з'являється на горизонті, люди йдуть на дивовижні вчинки. На що здатні заручники нагоди всупереч погоді – розкажемо далі. Відколи розгулялася справжня зима, показавши свій несамовитий характер, більшість із нас опинилися у сніговому полоні. Відтак залишатися вдома чи вирушати містянам по справах, чи не щодня вирішували саме комунальники. Та, на жаль, їх допомога доступна не кожному. Люди з маленьких сіл та містечок часто залишалися за барикадами снігу, адже снігоочисна техніка навіть не з'являлася на їхньому горизонті. Та декого ця ситуація зовсім не злякала. Історія цього фельдшера з Рівненщини прогриміла на всю Україну. Вирушивши на виклик до хворого пацієнта у селищі Воронів, швидка вимушена була зупинитися за декілька кілометрів від будинку пацієнта, адже шансу пробратися через метровий сніг в екіпажу не було. Відтак фельдшер прийняв рішення вирушити до будинку хворого пішки, адже той був у вкрай важкому стані. Взявши в руки валізу з медикаментами та ноші, він дістався до пацієнта. Оцінивши його стан, вирішив госпіталізувати чоловіка з ДЦП, хворого на пневмонію, пронісши його 2 кілометри на своїх плечах до карети швидкої. Та героєм себе Степан Вознюк не вважає, натомість дякує двом жінкам, які допомогли йому тієї ночі з хворим. Схожа ситуація трапилася і на Житомирщині. Там хвору 14-річну дівчинку через замети до лікарні везли кіньми. По дорозі до хворої пацієнтки автомобіль швидкої потрапив у снігову пастку. Не змогли продовжити рух лікарі і спецавтомобілем пожежників. Відтак фельдшери вирушили до хворої пішки, однак вона потребувала термінової госпіталізації. Місцеві організували гужову повозку та кіньми доставили хвору до пожежної автоцистерни, а вже звідти на ношах несли до карети швидкої, яку за цей час встигли вивільнити із снігового замету. Та, як виявилося, на дивовижні вчинки під час заметілі здатні не лише лікарі, а й пацієнти, які бажають до них потрапити. У США 90-річна жінка прийшла 10 кілометрів пішки по снігу, аби отримати вакцину проти коронавірусу. Френ Голдман тижнями намагалася отримати вакцину, аби мати можливість проводити час з онуками. Та коли настав час щеплення, жінка опинилася у сніговій пастці. Транспорт не їздив, а снігу було по коліна, тож вона вирішила взяти справу у свої руки та відправилася до лікарні пішки. Зрештою, жінка прийшла завчасно та навіть встигла отримати свою вакцину. Я витратила дуже багато часу, щоб домовитися про вакцинацію. Та прокинувшись в день щеплення, я зрозуміла, що наша дорога не прочищена від снігу. Тож я вирушила пішки. Я отримала щеплення і мені сказали, що потрібно посидіти 15 хвилин, щоб переконатися, що немає реакції. І я була цьому дуже щаслива. Та під час лютих заморозків потребують допомоги і у світі тварин. Своїм дивовижним вчинком вразили й жителі американського штату Техас. Через аномальні морози місцеві змушені рятувати від загибелі морських черепах. Група охорони природи Seattle Challenge повідомила, що нині врятовано вже понад 4 тисячі черепах. Адже через сильні морози у тварин зникає здатність плавати і добувати собі харчі. Сотнями тварин щодня звозять до конференц-центру на курорті Південного Техасу. Однак деякі люди забирають черепах до себе додому. Новини «Правда тут».